Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно, і так воно буде і сьогодні. І сьогодні тим більше. Зараз без різниці, звісно, там, що День Святого Валентіна і от ця вся історія. Але, тим не менше, все-таки день, який, напевно, може для когось є більш легковажним чомусь. Тому я б подумав, що, знаєте, було б класно в цей день поговорити про сферу, про яку треба говорити дуже серйозно. Чому? Тому що, справа не в тому, там, хто яку пісеньку любить слухати і хто яку музику слухає. Питання в тому, що, якщо раптом хтось не зрозумів, друзі, то маскульт, і особливо маскульт-музика – це зброя. Це зброя, яка і зброя, і гроші, і просто дуже системна історія, яка дуже серйозно визначає дуже багато того, як потім мислять люди. Так що це питання вже не про музичні смаки. Коротше, про музику і все, що з нею пов'язано, українську і не тільки. Ми сьогодні поговоримо з головним журналістом тепер музичним країни, людиною, яка змогла провести свій ресурс через цілі хрибди війни, криз, ковідів і всього остального. І його ресурс Lyrum продовжує бути на даний момент, напевно, чи не єдиним якісно діючим крутим музичним ресурсом, професійним ресурсом про музику. Його головний редактор Олексій Бондаренко. Привіт. Привіт. Слава Богу, ми з тобою вже дискутували в перерві, що ти не будеш протестувати, якщо я тебе не зву головним музичним журналістом країни. Я буду просто соромитись і сидіти. Тоді зроби отак. Трошечки тоді, якщо... Ні, це пофіг, якщо ти зробишся, бо це правда, чувак, сорян. Ми вже з тобою прийшли до виставку. Чому? Не будемо прізвище розбирати, але сорі. До речі, якщо ви пам'ятаєте, Олексій у нас був на початку жовтня. В принципі, пройшло вже достатньо кілька часу. Можна вже знову поговорити про певні тенденції, що відбувається і так далі. Я знову повторю те питання, яке я тобі задавав тоді. Що відбувається з українською музикою? Вона жива, мертва, куди врухається, хто там вижив, хто помер, прізвище і так далі. Дуже цікаво твоє, просто поки що давай так, просто обзор, так би мовити, загальний. Вона жива, як ніколи. І я згадую нашу бесіду. Я тоді, мені здається, вже видавав доволі оптимістичні прогнози. Я вперше повірив нарешті в українську музику за останні кілька років. І так трошки ретроспективи, що до 2022 року я був дуже розчарований, песимістичний, і мені нічого не подобалося. Жодного альбому я не міг відзначити майже за рік. І мені здавалося, що ми на такому конкретному даунтренді, тобто на спаді. А після 24 лютого, не було б щастя, де нещастя помогло, дуже активізувалися всі процеси, і особливо DIY-тусовка, яка почала дуже масово випускати таку саморобну музику прямо в домашніх студіях, прямо на ноутбуках. І все це раптом почало отримувати якусь шалену популярність. В той же час, як поп-тусовка, звільнила місце. Вона майже перестала існувати як велике явище, тому що залишилося буквально кілька артистів. Багато хто виїхав, багато хто пішов на фронт. Олексій, у мене головне питання. Молоді вовчиці просили тебе спитати. Бо... Де Олег Винник? Ніхто не знає, де Олег Винник. Де Олег Винник? Ніхто не знає, де Олег Винник. Ми намагалися його шукати, поки не знайшли. Десь він зник. В Німеччині, напевно, де він ще може бути? Скоріше за все, але реально взагалі зник чувак. І з таких великих артистів це, напевно, найпомітніше зникнення, тому що всі інші бодай якось намагаються ворушитися. Мені просто, признаєш, пост сьогодні випав у Леніна Чеченіна, де вона там в минулому році викладала, як от в цей день, рік тому, значить, у нього, здається, був великий концерт, де спонсором був АТБ, де там в Браварах чи ще, там, звісно, піск-віск, там, молода вовчиця, і от як-то так от. Мені от дивно, він секунд чи що, куди він дівся, реально, я не можу зрозуміти. Нічого не можу сказати, бо я не досліджував це питання там, я не шукав його в Інстаграмі, в Фейсбуці і так далі. Заради цього я вас на ефір кликав. Не моя тема, сорян, можу про The Comic-Com розповісти, але не про Олега Винника. Але мені здається, що його зараз галузь дуже активно зайняли Дідзьо і Пономарьов, які на хвилі популярності «Горить, палає техніка ворожа», зараз просто всюди форсують цю історію. Серйозно? Досі? Вона дійсно дуже популярна. Вона дійсно дуже популярна. Нам приходять прес-релізи. Буквально вчора прийшов прес-реліз про благодійний вечір Дідзьо і Пономарьова, де вони збирають, звісно ж, на ЗСУ. Але сам факт. Ні, та слава Богу. Я дуже поважаю одного і іншого. От ти зараз будеш сміятися, але я дуже поважаю. Пономарьова, просто, по-перше, я поважаю за те, що він реально крутий музикант. Да. Він реально крутий музикант. Да. Це людина, яка шикарно вміє співати. Боже, як цього його викладача, оцього нашого знаменитого співака, який там співав там «Кохано, там мій кришталевий цвіт». У нього ж реально викладач оцей, ти ж знаменитий наш київський, він співак, і він був викладачем в консерваторії, він його вчив. Боже, як же його прізвище? Чорнобривці він співав. Микола Мозговий, ні? А? Микола Мозговий, ні? Ні-ні-ні,
Акстись. Ні. Ладно, я потім погуглю. Сорі. Ну, коротше, Пономарьов дуже крутий. В плані вокала. Я теж дуже поважаю Пономарьова. І те, що він робив в 90-х і в 2000-х, це розвивало українську музику, в принципі, українську поп-музику як таку. У мене до нього претензія в тому, що він перестав писати альбоми. Я, в принципі, до музикантів завжди ставлюся з позиції альбомів. А як думаєш, що... Ні, ну, я думаю, що він просто був якийсь момент, коли він уже все сказав. Він вже а такий... от я не знаю, мені здається, що ні. Тому що він випускає сингли періодично, дуже рідко, але випускає. Ну, зараз він активізувався, але до того він випускав періодично сингли, він працював, я знаю, як продюсер. От це було, да, у нього є студія своя, яка доволі активно працює з естрадною музикою. Але для мене, як до шанувальника української музики, цього недостатньо. Мені хочеться, щоб були альбоми. Коли я не бачу альбомів, я не бачу активності цього музиканта. Ти ж сам казав, що альбоми зараз не модно випускати. Ну, хоча б EP-шки. Хоча б міні-альбоми. Ну, хоч щось має бути. Да. Тому що тільки сингли... Окей, якщо ти новий музикант, як Hate Speech, наприклад, який фігачить по синглу кожен місяць або кожні два тижні. Це ваш шлях, це реперська тема, все окей. Вони ще й пишуть їх на колінці, там про якусь якість не йдеться. Да. Але якщо ти там музикант, який вже стовпом умовно, то ти чекаєш альбоми. Власне, така ж претензія у мене до Олега Юрійовича Скрипки. Де альбом ВВ? Ми його чекаємо з 2013 року. Дивно взагалі, що якось ні, може, ти ж пам'ятаєш, там його грабували Дім. Так, але скільки вже? Майже 10 років немає альбому. Ну що це таке? Я не знаю. Мені складно сказати, чекай, скільки йому років? Скрипці? Ну, да. Я не знаю, за 50 точно. Взагалі, знаєш, я нещодавно включаю, мені там ютубчик підсовує свіжий виступ Rolling Stones. І гіп-поп альбом випустив. Я дивлюся на Міка Джаггера, як завжди думаю, чувак, ні, ну значить це, напевно, правда, що він продав душу дьяволу. По-іншому це просто не може бути. І гіп-поп альбом випустив, Боб Ділан іде в тур. Боже, Боб Ділан. Да. Чому? От я не знаю, чому вони такі працездатні? От я не знаю. Це... Хороша медицина, багато грошей. І боксом займається. Да. Ні, ну погодься, що Мік Джаггер продав душу дьяволу. Як майже весь склад Rolling Stones. Я не знаю, я, до речі, з віком тільки почав розуміти їх музику, чесно. Я от раніше завжди був страшний бітломан, думав, те, що пацава, ти зараз слухаєш, хонкі-тонк-вумен, красава. Ладно, сорі, до кого тебе ще претензії українські? Багато, але повертаючись до загалом, в принципі, що я зараз бачу в тому, що відбувається з українською музикою, по-перше, вона піднялася, з'явилося багато нових артистів, вони одразу збирають аудиторію, що дуже прикольно і дуже неочікувано, тому що раніше треба було тобі битися головою об стінку 3-4 роки, щоб тобі зібрати хоча б зал на 100 людей. Зараз ти випускаєш EP-шку, як Віорія, фігак, тебе зал. Ще півроку, фігак, ти можеш збирати білетаж на 1000 людей. Дуже круто. Це круто. Це дуже круто, насправді. Тобто ми скоро стикнемося з проблемою, що у нас не вистачає залів не в Києві, а в інших містах на 3-4 тисячі людей. Бо зараз в Києві це велика проблема. Алілуя. І це дуже добре для індустрії, насправді. Це, в принципі, інфраструктурна історія, тому що цих залів дійсно нема, але це вже тема окремої розмови. Да, дуже швидко це розвивається, вони всі взлітають, але водночас аудиторія починає зараз наздоганяти цей тренд. Тому що якщо там молодь, яка за цим слідкує, вона за цим слідкує. Є там умовно якась меломанська тусовка, яка теж намагається відслідковувати, а є більш інертна історія, які просто знають, що щось відбувається, але до них це долітає трошки пізніше. І от зараз я бачу купу постів у Фейсбуці на тему я послухав найкращі треки минулого року, і Байрактарщина все зіжрала, яка у нас жахлива музика, всі пишуть, як ура, патріотичний рок. Ага, да. Це дійсно є, і ми про це писали ще в серпні, тому що тоді це було прямо «Горить, палає техніка ворожа», це апогей цієї всієї історії. Непоганий трек, насправді. Це як пісні про Дорошенка, тільки в 2022 році. Але, звісно, коли таких пісень у тебе тупо всі, і ти включаєш радіо, у тебе через один Байрактар-Джавелін, Пес-Патрон. І Чорнобаєв. І Чорнобаєвка, да. То тобі починає, тобі погано стає. І от зараз люди все це для себе відкрили, але відкрили чисто на рівні радіостанції або подивилися М1 10 хвилин. Це не так працює, якщо що. Тому що треба заходити трошки глибше, тому що ця нова молодіжна двіжова прикольна музика, вона навіть не цілиться в радіо і в YouTube. В YouTube цілиться. Не цілиться в радіо в М1. Їм це не треба, їм це не цікаво, вони і так зберуть свою аудиторію. Тому це два світи, які ось скоро перетнуться, але зараз у людей відбувається якийсь культурний конфлікт в голові, і вони намагаються зрозуміти, що ж таке відбувається з українською музикою. З одного боку, у нас Фокасутра, яка про секс співає в дуже вульгарній манері, і це доволі прикольно. А з іншого боку, у нас 4 альбоми про Байрактар. Буквально вийшло 4 альбоми про Байрактар одного зі співаків. Вони так і називаються: Байрактар 1, Байрактар 2, Байрактар 3. Серйозно? Да. Це хто, я вибачаю? Я не пам'ятаю. Це той чувак, який написав пісню Байрактар. О, чорт! У нього вийшло 4 альбоми про Байрактар. О, май гад! Ні, золота жила, але Та хватить, скільки можна. Да, але ось ці процеси відбуваються, але це насправді абсолютно нормально. Це абсолютно
природній процес, який дуже такий реактивний, і це добре. Ми за півроку вийдемо на збалансовані якісь речі, і всім буде комфортно. Слухай, я от хотів ще на секундочку повернутися до питання нашої поп-елітки, яка у нас була буквально до нещодавна. Мене от що здивувало, те, що абсолютно більшість з них реально, ну, в кращому випадку вони там повтікали на захід, і там, значить, патріотично там щось там гавкають. Ну, але при цьому музики від них ніякої немає. Що сталося там? От, наприклад, там Ані Лорак, там, хто у нас там? Ну, Ані Лорак, ти згадав, це 2014 рік, що треба згадувати. Поясни. Ані Лорак пояснила свою... Ой, Ані Лорак, ту, це, господі, що я несу, Ані Лорак, господи. Ціна кара. Це вже цікавіше. Це понятно. Да. Сорян, це я не... Лабада воно вишиванку наділа, починає бігати в тіктосі. Це просто жах. Я не знаю, можна це якось припинити, Олексію, пожалуйста. Писати листи, скажи, будь ласка. Це можна якось... Припиніть цю фігню немедленно, пожалуйста. Що стосується популіти? По-перше, я дуже вірю в Дорофєєву. Я дивлюся на те, що вона робить, але молодець. Я більше дивлюся навіть не на Дорофєєву, а на Мозгову. Іра Мозгова, та що, ну, якщо там глядачам поясню, продюсерка центру Мозги. Мозги — це завжди був центр Потапа і Ірини Горової. Вони колишні партнери. Ну, я маю на увазі дружина і чоловік. Потім вони розійшлися, але продовжили вести цей бізнес. В минулому році, вперше за всю історію Мозги Груп, тобто це там 20 років, вони розійшлися як бізнес-партнери. Тобто Потап залишився як Потап, Ірина Горова залишилася як директорка Мозги Груп. І наскільки я розумію, Потап більше не в мозгах. Більше того, навіть група Мозги більше не в мозгах, в який Потап. Тому зараз Мозги фактично це одноосібно проект Іри Горової, і вона в інтерв'ю розповідає про те, які у неї плани. І це дуже круто, тому що вона, як великий гравець з великим досвідом, хоче заходити в незалежну тусовку і збирати звідти крутих артистів. Це дуже круто. І це піднімати їх, використовуючи свій досвід. Ну, звісно, у неї є локомотив від Дорофєєвої, яка з нею залишилася. І вона зараз дуже сильно переключає Дорофєєву саме на, як вона каже, сенсову музику. Тобто вона каже, це можна подивитися в її інтерв'ю на Ютубі, Саша Веріницею вона про це говорила, що якщо раніше Дорофєєва це було про там якусь агресивну сексуальність і, ну, такі собі пісні не з великим сенсом, але які розважають, вона каже, зараз час цей пройшов, ну, Надя може досі сексуально вдягатися, ну, типу, це окей, але ми намагаємося додавати сенсові пісні, ми намагаємося говорити про Україну, ми намагаємося говорити про актуальне, ми намагаємося дійсно слухати актуальне, говорити українською. Вона каже, да, я визнаю, ми говорили російською, я от зараз сама перевчаюся, говорю українською, це не просто, але, ну, що вже робити, треба робити. І так само і з Надією. І мені це прям дуже подобається. Тому що мені здається, що це дуже якраз здоровий процес, який має відбуватися. Вони не виглядають як люди, які, як Лобода, яка вдягнула раптом вишиванку, купила один джип в Бориспілі, така, все, я тепер героїня-патріотиня. Патріотиня. Тут ти реально бачиш, що у них в голові який процес відбувається, вони це переосмислюють і роблять це не реактивно, а так, ну, осмислено. Це круто. Я знаю, що вона зараз, я не знаю, чи це публічна інформація, тому казати не буду, просто мені розповідали на ринку, що вона підписала одного з реперів, доволі перспективних. І прям мені дуже подобається, що відбувається. Мені здається, що це ось нове покоління ринок, продюсерських ринок, центрів. Ринок, да. Нарешті. Тобто, нарешті. Поки інші продюсерські центри намагають відчайдушно вичавлювати те, що залишилося з їхніх артистів, як там... Не хочеться, звісно, ображати Мішу Ясінського, але, типу, мені не дуже подобається, що робить Оля Полякова. Ну, типу, її тур «Все буде добре»? По-перше, ні, не буде добре. Не буде. Ну, типу, всі ми це розуміємо. От. Буде погано і ще дуже довго. От. А тому тур Олі Полякової «Все буде добре». Окей. Ну, Полякова завжди була з проукраїнською позицією, але музика в неї була дуже в російському контексті. Шлюбки давай тільки задати. Ну, от, да. Типу, Тіна Карль за кордоном в Польщі здебільшого випускає альбом, який називається «Українські пісні». І це просто всі її пісні українською, які вона зібрала в альбом. Такое. Плюс альбом, де вона переклала свої ж українські, російські, російськомовні пісні англійською мовою, щоб, очевидно, збирати аудиторію там. Ну, що це таке? Ну, типу, ну, да, за рік у неї вийшов один новий кліп, якийсь там називається щось там «Нескорені, незламні», очевидно, і вона там щось драматично бігає по пустелі. От, ну, як для артистки, яка позиціонується як головна артистка країни... Уже ні. Це слабенько. Вже ні. Да, типа, ну, якось ти чекаєш більшого. Хоча б Монатіка, який записав альбом «Рефлексії», який називається «Артоборона», де він намагається співати українською, щось там думає про своє життя. Це принаймні творчий процес. Чи все одно для мене дійсно людина родом з Луцька, не живе да, на українську мову? Це з самого початку дивно. Ну от, тобто, да, якщо говорити про поп-еліти, звільнилося місце від продюсерських центрів, багато хто розгублені, намагаються якось тикатись, як Тіна Карль, яка там чи то українські пісні випускає, чи то на Європу цілиться, там Полякова поїхала в тур «Все буде добре», і, в принципі, з них всіх, з цих прям поп-легенд, мені ось подобається Дорофєєва, яка дійсно щось
ну, осмислює. Я так розумію, що є чимало людей. А, і пивоварів. І пивоварів. О, кстати, пивоварів, я, по-моєму, прям вообще хецов хочу сказати. По-моєму, чувак просто красавчик. Ну, це моя особиста думка. Особливо мене порвало, коли чувак взяв вірші часів розстріляного відродження. Ну, це просто огонь. Я, ну, чесно, я вообще не схожий, да, на людей, які слухають таку музику. Я вже старпер, мохом зарос і все остальне. Ну, блін, це круто. Ну, він теж чистить карму по-своєму, тому що він дуже довго працював на російський ринок. Він писав їм музику, він писав їм треки, але знову ж... Але це не одне і те саме, розумієш? Це не одне і те саме, так. Да. Він, наскільки я знаю, не їздив виступати, принаймні. Власне. Або якщо їздив, то ми про це не дізнаємося. Угу. Такі кейси теж в українській поп-сцені є. Але менше з тим. Ну, типу, ми бачимо, все змінилося після 24-го, давайте це сприймати як факт. І зараз ми дивимося, що люди після того роблять. Це мені подобається. Півовара і Дорофєєва, і Півоваров. Там, ну, Христина Соловій до того була дуже патріотичною, я теж в неї дуже вірю. Да, коротше, ось приблизно те, що відбувається на поп-сцені. Ну, що у нас ще є? Ще є хардкіс? Ну, хардкіс, все норм. Типу, вони були норм. Типу, я все ж вони нещасні, ніяк не можуть виступити на Олімпійському третій рік поспіль. Ну, блін, кому? І в цьому році, скоріш за все, теж не виступлять. Мені дуже шкода. Без обмежень мені теж дуже шкода. Я точно не великий поціновувач з точки зору цього, але танченця дуже люблю. Ну, от, а мені здається, що хардкіс заслужили свій Олімпійський дуже давно. Типу, і ось шкода, що ніяк не долізуть до нього. Але там все зрозуміло. Кіанезі теж зрозуміло, Вакарчук займається культурною дипломатією, їздить на фронт періодично, все таке. Я взагалі хочу сказати, що мені здається, оця людина зараз знову на своєму місці. Да. І це так приємно на нього дивитися. Оце Святослав Вакарчук. Святослав, не лізьте в політику, пожалуйста, я вас дуже прошу. От коли ви музикант, ну бубочка же, ну як має бути, це працює. Я все ще чекаю на новий альбом Кіанезі, який теж переноситься саме з тих самих причин, що і концерт Хардкіс на Олімпійському. Бо як наскільки я розумію, він вже майже записаний, типу, майже готовий, але ну випускати його в пустоту, як це зробили Антитіла. Ну я розумію, чому вони це зробили, але дуже шкода, тому що музика зникла просто, вона не потрапила в момент, і вони це розуміють. От. Але Антитіла теж зайняті своїм, ну, типу, вони теж воюють або там збирають гроші. Ну, так. Тобто ось рок-сцена майже вся, та, що принаймні проявилася. Всі при ділах хочуть. Всі при ділах, да. Да. Їм зараз не те, щоб дуже сильно до музики. От. Поп-сцена, ну ось хтось та, хтось ні. Ну, от. І якось так. Ну, я дуже поважаю тих, хто насправді все одно їздить і збирає якісь великі гроші, тому що ну, якщо ти можеш зібрати кілька десятків мільйонів гривень або доларів, ну це корисно. Це реально корисно. А що з Потапом? Поясни мені, будь ласка. Я не знаю, що з Потапом. Можна тільки читати всякі жовту пресу. Я до цього не хочу вдаватися. Але я так розумію, що все не дуже добре. Типу, бо останній раз я його зафіксував, він приїжджав в Київ на фінал «Голос України» як суддя. Вони провели фінал «Голос України», і потім знову він, його слід зник. От він періодично записує якісь треки, щось там рефлексує, повертається до репу, але ну, щось не так. Щось не так, і ну, що там не так. Це історія з тероборони Барселони. Да, так, ці жахливі інтерв'ю, типу, плюс незрозуміло, які в нього зараз стосунки з НАТО, це теж джерело для всяких пліток постійних у жовтій пресі. Я не знаю, що там відбувається, тому говорити за це не. Короче, Потап пока, все, більше. Ну, не знаю, поки як творча одиниця Потапу я останнім часом не бачу. Цікаво, звісно, виходить. Тобто, по великому рахунку, ми приходимо до висновку, що у нас дійсно відбулася така от зміна поколінь. Да, причому дуже активна і агресивна. Це ж чудово. Ну, от ми просто збирали топ альбомів. У нас було 22 найкращих українських альбоми 2022 року. Угу. І я спеціально шукав там, хто з цих імен умовно відомі, хоча б протягом останніх кількох років. Одне, Марина Круть. І то. Це дуже інді історія. Да, дуже. І вона найвідоміша з цього списку. І це ж чудово. Це ж дуже те, прикольно. Ми хотіли в 14-му році ще, розумієш? Воно нарешті відбулося. Да, це при тому не те, що ми намагаємося просувати виключно. Навпаки, я завжди в редакції намагаюся пошукувати щось прикольне з поп-музики і казати, ну давайте про це напишемо. Ну да, це поп-музика, але вона ж прикольна, вона якісно зроблена. Давайте це додамо. Типу, всі такі, не, ну ладно. От. Реально не було, що додавати. Снаб'йо. Що я можу сказати? Ну окей, хорошо. Тоді вже раз ми так от по вкусовщині пішли. З твоєї точки зору, от для тебе особисто, ще раз, найбільше відкриття за останній рік української музики. В будь-якому стилі, будь-хто, просто твій особистий вибір. Співачка Віорія. Да? Я в захваті. Ну, я, в принципі, обожнюю ось цей весь підлітковий панковий поп-рок. Угу. Там, де дівчинка страдає під доволі стандартний біт на гітарі. Скажи, типу... що ти просто в дитинстві в Аврі Лавін був закоханий. Звісно. Ну, так понятно. І Тейлор Момсен з Pretty Reckless. Це мої улюблені взагалі артисти. І Парамор. Ну, Парамор ще крутіше, там більше музики, але не важливо. Зразу вони якісь інші. Ну, да ладно. І от співачка Віорі, 18 років, просто поверни мені 2007, все чорно-рожеве, типу, там. Клас. Претензія до неї, яку я озвучив в своєму матеріалі, що це повністю злизане з російських гуртів, а не з американських.
Серйозно? Ну так, да, ну тому що в неї лейбл Black Beats, який зараз доволі багато хто на ньому, переважно репери і співачка Віорія. І якщо зайти в інстаграм продюсера цього лейблу головного, у нього ще за 2022 рік, за кінець 2021 року, позаминулий вже рік, є фотки з якимись російськими реперами, яких він продюсував з Києва. І вони там навіть в Москві отримували якісь нагороди, там якусь золоту кнопку Ютубу, якусь таку фігню. Він їх не повидаляв. У нього там всюди стоять ці фотки, що, типа, ось приїхали до мене друзі там з Москви, класні репери, я їх дуже поважаю. І, в принципі, ну, зрозуміло, що це відчувається в їхній музиці, що вона там надихається. У мене був спір про це в Твіттері, що не неси російську музику в українські ефіри. Але, ну, я просто це чую, бо це чутно. Там гурти були Кіс-Кіс і Дора, такі дуже популярні на свій період. Кіс-Кіс знаю, да. От. І це прям дуже відчувається в її музиці. І це, ну, да, це все умовно каліфорнійський поп-панк, але це не Blink-182 і не Sum 41. Це саме Кіс-Кіс і Дора. Я сподіваюся, що ми про це забудемо найближчим там рік-два, типу, але ну, факт залишається фактом. Вона, очевидно, надихалася саме цим. Чи це погано? Думаю, що ні. Тому що зараз вона це перетворила на український культурний продукт. Якщо ми можемо щось вкрасти в москалів і зробити це нашим, і це буде добре, ну хай буде, типа. І це реально круто. І мені здається, що круто, що тепер дівчата там, як вона каже, не пам'ятаю, що вона каже, чи мої друзі кажуть, що її аудиторія це або 15-річні дівчата, або мужики з заводу. Мужики з заводу? Так, це дуже дивний розподіл аудиторії, але це правда. Або мужики з заводу, типу, о, нічого себе, посмотри. Типу, згадують свою молодість, 2007 рік. І що вони тепер слухають саме її українською про любов під гітари, а не Кіс-Кіс і Дору. Це дуже добре. До речі, ну от Іван Дорн, який нещодавно записав величезні вибачення і так далі. Як думаєш, ну, дякую, що він це зробив нарешті, що він визнав, що він сказав повну чуш тоді. Хоч, ну, я від своїх думки не відмовляюся. Я завжди вважав, що він один із найталановитіших музикантів українських. Ну, але з розумом там великі питання. Та що, він може, має шанс реанімувати свою кар'єру чи ні? Да. Я думаю, так. Да. Дуже залежить від того, як це буде комплексно зроблено. Mm-hmm. Мене дуже здивувала його історія, коли вони нещодавно випустили кліп, ось цей з французом, здається. І вони запустили прес-реліз, вони зробили фейкову новину, де нібито Івана Дорна розкритикували за те, що він перевдягнувся і так далі, і так далі. І вони це всюди запостили, а потім розіслали прес-реліз, що дивіться, ми зробили фейкову новину, що типа там нас всі засрали, а тепер все це всі репостнули. Ось такі у нас медіа, бачите, типа хавають все, що їм дають. Щоб що? Тобі настільки образливо, що тебе досі критикують, що ти ось так це подаєш. Ну, це для мене це дивно. Ти йому повірив в цьому вибаченні? Хороше питання. Я думаю, що да. Я просто думаю, що він не дуже відстрілює повістку. І це те, що мені здавалося, ще коли я був на ньому на Сігеті, здається, в 2017 чи 2018 році, чи то якраз напередодні того скандалу, чи то якраз після нього. Коли я чую, як він говорить зі сцени, а на Сігеті це там World Europe Stage, і стоять купа людей з українськими прапорами, і купа з російськими, що все виглядає супер дивно, і намічається драка. І він звертається до всіх, і ти чуєш, що він говорить не київським сленгом. І не українським. Це відчувається на рівні якоїсь лексики. Ну, звичайно, да. Ти просто чуєш, що ці слова, вони не притаманні тому, як говорять в Києві. Це більше, як говорять в Москві, наприклад. І це дуже мене дратує. Але більше людей це, я думаю, що не так сильно відчуває. Але ось в цьому я побачив його відірваність від контексту. Це означає, що ти більше часу проводиш там, ніж тут. Відповідно, краще ну, бачиш це як там, а не тут. Це те, з чим, власне, стикнулася і та сама Дорофеєва, вона про це в інтерв'ю розповідала, що я більше дружила там з людьми, які більше в тому контексті. Мені це було актуальніше. І зараз я намагаюся перелаштуватися і зрозуміти, що ж було не так. І ось я через це думаю, що через те, що він зараз в Україні теж не так часто буває, він досі не до кінця відстрілює, що відбувається, як треба реагувати. От. Але теоретично, якщо він зараз там включиться активніше, я цілком вірю, що він може ну, нормально викрутитися з цієї ситуації. До речі, з приводу там срачів і так далі, от ти сам нагадав. Прекрасна пані Марія Бурмака, там я, до речі, от мене цей с**ч пройшов, я знаю, що там що-то відбувається, якісь там бурління говна, а про що йде мова? Розкажи, будь ласка, там якийсь ще один с**ч мега, поясни, будь ласка. Так, я брав участь просто в цій історії, так, побічно, але так. Є такий депутат Олександр Санченко від «Слуги народу», доволі активний. А, це який співав оцю от пісню «Крава сісі страны»? Ні, думаю, ні.
разом з Корнієнком. У мене відео. Там ви з народом родни, ми з народом равни, знімаєш штани, далі дійствувати будемо ми. У мене навіть це відео є. Цей фрагмент його біографії не знаю. Я тобі присягаю, Санченко з Корнієнком. Вони з Корнієнко працюють, це правда, але типа цього я не знаю. Санченко доволі активно займається музичною індустрією, доволі давно він займався і процесами УКФ. В принципі, у нього навіть є якась посада, що там в комітетах чи то в раді стосовно розвитку музики. І він періодично ініціює певні історії для розвитку України, за що йому насправді велике дякую. І от він зібрав круглий стіл, збір в Зумі з представниками влади, з представниками Українського культурного фонду, а також з представниками музичної індустрії, так, щоб всі поділилися баченням, як треба розвивати українську музику і що в цьому може зробити держава. Так. Як це все відбувалося? Спочатку відзвітувався УКФ, тобто пан Берківський, новий директор Українського культурного фонду. Який новий вже? Ну, да, але потім відзвітувався пан Ткаченко, наш міністр культури, потім відзвітувався пан Корнієнко. Це все є просто в онлайн, я тому про це розповідаю, це можна подивитися, це все завантажено в YouTube, здається. Угу. Тобто відзвітувалася влада. Потім почали говорити представники музичної індустрії. Але з чого почав пан Берківський? Він сказав, що ми підтримуємо активно українську музику, український музичний продукт, і от коштами УКФ було профінансовано багато музичних альбомів, зокрема, три, які я можу назвати, це «Пікардійська терція», Марія Бурмака і гурт «Фіолет». «Фіолет», да, знаю, да. Майже кожен з виступаючих потім з представників ринку, а це були Ярмак, це був Ваньок Кліменко, той, що продюсер Альона Альона і Калуша, лейбл «Енко», це був Тополя, це була Саша Кальцова з гурту «Крихітка» і так далі, і так далі. Не всі це казали, але багато хто наголошував, що ми всі, звісно, дуже поважаємо творчість Марії Бурмаки, «Пікардійської терції» і гурту «Фіолет», але це доволі далеко від актуальної української музики, про яку ми зараз намагаємося говорити, яку ми зараз хочемо розвивати. Тому що в Spotify, в YouTube несеться, і в TikTok несеться «Сет світи, структура щастя», а тут ми говоримо про «Пікардійську терцію» і Марію Бурмаку, що трошки із різних світів. Так. А після цього ще Саша Кальцова, як на мене, сказала дуже правильну і розумну думку, що нам треба, якщо вже держава буде в щось вкачуватися, то треба вкачуватися в створення музики для дітей. Тому що дітям нема що слухати. Діти слухають досі російську музику, радянські пісеньки, там «Маша і Медведь» і так дуже далі. Дуже правильні слова. І це велика проблема, тому що коли ти сідаєш і хочеш зайняти дитину чимось, поки там щось більше. Там фіксики будуть. А там будуть фіксики. Да? І ти такий, типу, ну, звісно, воно російське, але ладно, типу, потім розберемось. А от ні хрена. А воно потім на подкорки. Звісно. Вот. І дійсно це дуже правильна думка. Марія Бурмака побачила це. Вона не була запрошена. Вона це побачила, вона послухала цей фрагмент, написала величезний пост про те, що якого хрена, я взагалі створюю дитячу музику, якраз те, про що казала Саша Кальцова. І, типу, хто такий вообще Ваня Кліменко, не знаю, хто це такий, якого хрена він на мене наїжджає, у мене там 38 тисяч альбомів, і, коротше, ось такий ображений великий пост. До неї в коменти прийшли сотні людей, які почали її захищати. В тому числі до неї в коменти врешті прийшов Ваньок Кліменко, який сказав: «Пані Марія, я не хотів вас образити. І ось яка була моя думка, типа, але ось теж добре. Да, типа, я в жодному разі не знецінюю ваші здобутки, це все супер круто, просто я казав трошки про інше». Але якби процес вже був запущений. Бо срач це головний генератори палива українського життя, насправді. Ми цим живемося, розумієте? Ну-ну. І там, так. Але що, яка була неправильна, як на мене, логічна помилка в пості Бурмаки, що вона прив'язалася до спічу про дитячі пісні, там, де Кліменко говорив про абсолютно різні речі. Угу. Тобто про дитячі пісні казала Кальцова. Про Кліменко казав про актуальну музику. Це різні речі. А вона прив'язалася, а що ж ви кажете, що я роблю на актуальну музику, якщо ви самі хочете дитячі пісні? Різні напрямки. Вот. Це можна використовувати в кучу, якщо ти хочеш розвити срач. Але це різні напрямки по-хорошому. Але це дуже цікава дискусія, насправді, про те, чи яку саме музику має підтримувати держава, і чи має вона підтримувати шоу-бізнес. Бо Ваньок Кліменко робить шоу-бізнес. Безумовно. І чи хотів би я, щоб, наприклад, мої податки, і або я, як умовно, якби я був знову експертом УКФ, чи підтримував би я новий альбом «Калуш»? Їм треба взагалі підтримка. Отож, не впевнений. Навіть попри те, що це, ну, це якісний шоу-бізнесовий продукт, безумовно, він там в Євробаченні. Переможці Євробачення, вот. Зачем їм допомога державна, сорян. Вот. Тому в цьому питанні я б, скоріш за все, обрав дитячі пісні Марії Бурмаки, дійсно. Угу. Але не факт, що я обрав би новий альбом Марії Бурмаки як співачки. Вот.
Я взагалі, можна я зараз нічого не буду казати, бо чесно, я стараюся взагалі в стороні від срачів стояти, не виходить в політиці, в цьому, ну можна я хоч в музиці в стороні від срачів залишусь, бо це просто взагалі для мене найстрашніша історія. Тому що вкусовщина, це, ну, сам розумієш. Ну, типу. Ну от, але ми зараз малюємо правила гри, ну і типу, прикольно, ну треба віддати шану Санченку і, в принципі, державі, що вона, в принципі, зробила цей круглий стіл. Так? Да, там може не вистачати якихось людей, можливо, не дуже правильний набір виконавців, можливо, не дуже правильний набір представників індустрії. Але це принаймні спроба. Раніше і такого не було. Я пам'ятаю круглі столи, які відбувалися при міністрі Кириленку, коли збирали 10 лояльних чуваків, яких ніхто не знає, вони приймали якесь рішення, а потім воно виносилось на гора як рішення, яке приймала культурна спільнота. Що таким не було, але подавалося. Тепер це принаймні виглядає як якась спроба демократичного процесу. Це добре, це круто. Чи це щось дасть? Не факт. Але принаймні це відбувається і обговорюється. А це вже, ну, пряма демократія, що це ж те, що ми зараз заявляємо фактично всюди. І ось вона в культурі теж відбувається. Тому мені здається, що це корисний срач насправді, який нас виводить, в принципі, на більш-менш правильні висновки, але як завжди, через те, що хтось десь образився і когось десь забрали. Ну, це звичайне життя українське. Як же ж без цього? Слухай, а от тоді задам тобі таке питання, дуже болюче насправді. Наскільки, ну, бо, знову ж таки, найкращий приклад цього, у нас продовжують, на жаль, наші підлітки слухати лайно під назвою, наприклад, «Інстасамка». Ну, і це мерзке говно, по-іншому не назвеш. Бо, ні, ну, я тут, чесно, можна, я вже з вкусовщину включу, бо, чесно, ну, я поціную, не те, що я великий поціновувач підліткової музики, ну, просто, але, ну, є реально говно, ну, це реально говніще, мерзке таке, смердюче. І це смердюче говніще зізналося, що воно там скільки там мільйон рублів, чи скільки там дало на СВО. Так виявилося, що це фейк. Тобто? Ну, принаймні, дослідили цей канал, в якому це запущено, і це канал, який просто через один публікує якусь хрінь. Це той самий канал, який публікує, що там українці з'їдають дітей, типу, або там українцям заборонили. А сама ця істота щось готувала? Я не дивився, але з того, що мені розповідали мої друзі-журналісти, вона нічого такого не постала і не кабула. Вона живе в Росії? Вона живе, звісно, вона живе в Росії, вона російська співачка. Ну, та камон, чувак, ну ти ж сам розумієш. Так, да, ні, це абсолютно її не виправдовує, просто якщо вже нести якусь інформацію в цей, то мені здається, що правильно казати, якщо це факт. Абсолютно правий. Окей, от тим більше. Мені дуже соромно, що ми взагалі про це говоримо, якщо чесно. Я до чого веду? Наскільки зберегла свої позиції російська музика в усіх сегментах? По-перше, це стало стидно, що дуже важливо. Ну, слухають же «Інстасамку». Звісно, але тепер слухають з-під тяжка. А раніше це був тренд. Тобто раніше в музичній, принаймні, індустрії, коли обговорювалася якась музика, часто наводилися приклади, що ой, дивіться, ну от Оксимирон, Аскриптоні. Зараз, якщо так і кажуть, то це... Я щас блівану, не треба. Зупинись, Олексію, хватить. Я розумію, що ти розумний, підкований чувак. Ну зупинись, просто зупинись. Зараз, якщо кажуть, то це буде так тишком-нишком казати, що бачили, що вони там зробили. І насправді ніхто це вже майже не слухав. Воно хіба цікаве? От вони ж зараз реально в Торині. Зараз не цікаве. Воно у них ринку нема. Тобто раніше це ж був великий, ну, типу, якщо ми зараз відкинемо якусь культурну складову, патріотичну складову, політичну складову, яку завгодно. Просто суто шоу-бізнес. Суто шоу-бізнес, суто про гроші, як говорити. В Росії нема ринку тепер. Чому? Дякую санкціям. Ну, типу, ну що там нема, там же все одно живуть там 100 мільйонів людей. Він закрився сам на собі і на діаспорі. Тобто ті росіяни, які повиїжджали, працюють виключно на свою діаспору, а ті росіяни, які залишилися, працюють в всьому, ну, типу, що ми знаємо про північно-корейську музику? Та нічого. Дай Бог іноді знає. Да, можливо, там є якісь експати, які там повиїжджали і тепер там проти влади виступають, і їх там хтось слухає. Але здебільшого такого явища в світі не існує, як північно-корейська музика. На відміну від якоїсь корейської музики. На відміну від південно-корейської музики, яка суперпопулярна. Ну, взагалі капець. Бо це суперзакрита історія. Навіть про китайську музику ми знаємо дуже мало, насправді. Окрім тих, хто... Хоча вони зараз намагаються захоплювати ринок, але про внутрішньокитайську музику ми дуже мало знаємо. От. І з Росією відбувається те саме. Тобто, якщо раніше це було там принаймні комусь щось цікаве, особливо на території російськомовних країн, тепер, ну, слідкувати за тим, що там відбувається, щоб що. І навіть я по телеграм-каналах це бачу, що в мене цьому залишилися ще підписки на російські телеграм-канали музичні. Вони щось постять, а я розумію, що я навіть не знаю цих імен вже. Так, а дофіга вони не треба. Ну, тобто, я можу зайти і почитати, але на що? Воно мене вже ніде не висвічується. Окрім цих каналів, це настільки вже їхня локальна замкнута історія, що вона абсолютно не цікава поза цим. Плюс там менше грошей. Плюс там немає легального ринку. Вони зараз легалізують піратство.
Ну, це взагалі, це все. І вони білоруси, да, типу, вони стільки від цього йшли, ну, типу, 20 років вони намагалися вибудувати нормальну музичну індустрію. Зараз вони легалізують піратство. Кажуть, Яндекс, фігач все, що є. Це ж наш шанс, щоб нарешті всякі Юніверсали, Фігерси тут нарешті повідкривалися. Да. Це, і насправді ну, на це давлять Федорова, і це дуже добре, щоб він їхав до них і питався, і приїжджайте, і так далі, і так далі. Поки що немає результату. Це важко. По-перше, Мін, та навіть не в війні проблеми. Мінцифри не дуже розуміє, що з цим робити, бо це не їхня сфера інтересів, і це нормально. А Мінкультури не хоче з цим працювати, бо вони не хочуть брати на себе зайві проблеми. Що це Ткаченко? А їм треба якось зібратися в кучу, типу, в великого трансформера, який піде до Spotify і буде їх тягти сюди. Ну, ще є Мін'юст і це купа справ. А це купа хабатів. Ще Мінекономіки доведеться підтягнути, тому що виявиться, що у нас непідходяще законодавство по авторському праву. Авторське... А, так і є. А це законодавство визначає чомусь не Мінкульт, а саме Мінекономіки. Коротше, це дуже великий комплексний процес, і я думаю, що для держави просто на цей момент, і це логічно, вирішити... Не на часі. Не на часі. Але взагалі на часі. Дуже на часі, я б сказав. Ну от. Бо це наш шанс, реально. Це шанс, щоб реально, коли дуже багато музикантів роками розказували, друзі, ну ми що ж не ми, ну але ж ви розумієте, ну от вони ж в Москві сидять, куди нам діватися. Ну, так, ну тому зараз це роблять фактично субдержавні ініціативи, типу Українського інституту, грантових організацій, які намагаються просувати цю тему. Але мені здається, що для такого прям великого рішення цього буде замало. Знадобиться участь когось із великих гравців. Можливо, якби Зеленський умовно приїхав в офіс Spotify, вони б не змогли відвертітися після цього. Це хороша ідея. Але у Зеленського і так доволі щільний графік, я думаю, щоб ще й в офіс Spotify їхати. Він на Супербоулі виступав, може, і в Spotify. Ну, тобто це треба пролобіювати на рівень Зеленського, наприклад, як варіант. І якщо це зробити, і він зрозуміє, чому це важливо. Це про молодь. Да, але це ж треба, ну, ти уявляєш, скільки це шляхів треба пройти для того, щоб дістатися до його кабінету, посилити цю думку йому в голову, і щоб він прийняв рішення це зробити. Ну так, да, це треба, щоб хтось був реально великим сторонником цієї ідеї. Ну так, да, і одного Санченка, я думаю, для цього недостатньо. Ну, це треба набагато більше людей. Хоча він старається. Певно, що так. Тобто, повертаючись, сорі, все-таки трошки до Росії. Чому? Тому що, ну, не до Росії, а до того, наскільки це все лайно має вплив на українців. Угу. Тому що я, знову ж таки, дуже боюся от чого. Війна це коли закінчиться. І щоб не сталося таке, що знову люди почнуть тягти цей рефлексія кал, назад. Це рецесія, це як називається, коли рак у тебе? Рецесія, ні, да? Ні, коли ремісія, це ремісія, ок, вот. А це, типу, коротше, я не знаю, як це називається. Ага. Коли калу рота, ти так. Да, може таке бути, я теж цього дуже боюся, але мені здається, що це більш якийсь загальнокультурний процес. Ну, це не тільки музики стосується. Наскільки ми взагалі будемо далі готові цікавитися Росією як культурою? Там є культура? Ну, якась є. Ну, типа, і... Це відкрите питання, тому що ну, в історії України ми з тобою теж про це вже говорили, що завжди було це повернення. Нас постійно вони давили, ми якийсь час терпіли, страждали, воювали, проходило 10 років, всі такі, ні, ну може там щось непогане є, в принципі. От. І це постійний процес. От. Так було двічі за останні 20 років. От. І це залежить від того, по-перше, якою Росія вийде з цієї війни наприкінці, що це буде за країна, яка вона буде, ну, чи в якому взагалі вигляді вона буде існувати. Ну, мова, от що найгірше, розумієш. Опять російська мова це. Наскільки сильною буде досі російська мова в цій країні, да, і якою країною вийдемо ми з цієї війни? Я думаю, що це ось дуже комплексне питання. Тобто, якщо ми говоримо станом на сьогодні, я не уявляю, щоб ми поверталися до російської музики. Я думаю, що це буде тільки рух від. Дай Бог. В Європу, навіть в Польщу. Ну, типу, мені здається, навіть інтерес до польської музики зараз більше, ніж до російської. Мені в це хочеться вірити. Курва бобр, друзі. Вот. Слухайте, якщо раптом ви не цукаєте. Польські меми суперпопулярні. Да. Речі, чи можна от, взагалі, в принципі, навіть прогнозувати якийсь спільний україно-польський ринок, наприклад? Це реально? Як Євро 2012? Ну, це ти розумієш, що як всі аналогії дуже тут та важко аналогію провести. Це дуже ні, це я б ні. Ну, по-перше, різний алфавіт, що є принциповою проблемою. Якби у них була теж кириліця, можливо. Чи у нас латинка. Або у нас латинка. А так, все ж таки, різний алфавіт дуже сильно впливає. Так, да, ми, в принципі, на слух, в принципі, розуміємо більш-менш одне одного. Але ось алфавіт, я думаю, грає дуже принципову роль. Вони не гуглять кирилицею. Ну, так, да, це проблема, це проблема. А ми не гуглимо латинку. Тим паче зі польськими буквами. Да, там... Ну, я просто з точки зору того, що поляки зараз все одно, це ну, дуже вдячна аудиторія. Угу. І, ну, що я тобі поясню. Наші артисти з Польщі не вилізають, просто, да. Розумієш. І причому, я б сказав, туди далеко не тільки українці приходять на концерти. Ну, я думаю, що це ринок для наших майстрів індустрії, маю на увазі... От тож Надя Дорофеєва, має шанси в Польщі? Я не вірю в це. Чому? Тільки для діаспори. Why? Why? Ну, по-перше, у них свій ринок, дуже цікавий. У них польський ринок, да, польськомовний. Да, у них дуже популярний реп, набагато популярніший, ніж у нас, хоча країна набагато менша.
От, але типу, я думаю, що наші сон продюсери, кліпмейкери, режисери, от у них там є простір для роботи. Однозначно, бо у нас дуже високий рівень саме професіоналів індустрії. А для музикантів, як артистів, я не дуже в це вірю. Хіба що польською співати? Хіба що польською співати, але це дуже дивна ідея, якщо чесно. Чого? Колаби якісь мутить? Ні? Ну, Альона мутила купу колаб з іноземцями. Ми щось про них знаємо. Може, не з тими мутила? Ну, я ж ні, у неї був прям цілий альбом, де вона робила по колабі з кожною країною, яка їй була цікава. Там була Литва, там була Польща, там була, здається, Бельгія, щось ще. І реально класна колаб, наприклад, з Литвою. Але про це ніхто, ну, типа, не чув і не знає. Ну, я просто чому так от цю ідею лобіюю, тому що, ну, це таки, ну, як не крути, коли в Польщі стільки українців. Знаєш, тільки скільки зараз ми дізнаємося одне про одного, ну, типу, ну, вже це не буде виражено в маскульті. Я б все ж таки цілився в англійську мову одразу, на європейський ринок, да. Я хочу сказати, що поляки, грубо кажучи, англійською все одно зрозуміють і... Ну, вони слухають англомовну музику, як і всі. Всі слухають англомовну музику. Звичайно. Особливо в великих європейських країнах, як то Німеччина, ну, Англія і так зрозуміло, типу Італія і так далі. Тобто, да, є феномен Манескіна, які зараз всюди популярні, але це більше якась така унікальна штука. Скоріш виключення, ніж правило. А так, ну, в Великій Європі, мені здається, тільки Франція замкнута на французькій мові, але і там теж англомовні проекти дуже популярні. Цікаво, цікаво. Ну, не можу тебе не спитати взагалі про українську музику. Знову ж таки, де ти бачиш, що стилі прям рвуть, а де якийсь правісончик? Хіп-хоп росте, нарешті. Я чекав на це дуже давно, і нарешті він росте. І це дуже важливо. Да, бо це головна музика. Я не люблю хіп-хоп, але ти... Це головна музика в світі на цей момент, типу, і... Давай ще раз тебе спитаю, тоді мене, коли перестане, скажи, будь ласка, за твоїми прогнозами? Ну, порадуй мене. Культурний, порадуй цикл, старіка, культурний цикл змінюється в середньому раз на десь 15 років. Тобто треба дивитися, коли там... А коли цей тренд почався на хіп-хоп? Хіп-хоп? Ну, я думаю, що десь з появою Кендріка, 14-13 рік. А не ще там, я вибачаюсь, яких-нібудь, наприклад... Тупак і Ноторіус? Ну, це ще, напевно, все-таки було більш... ну, такі... Типа андерграунд, я не знаю, ну з цього, з нашого любімця білого. Емінема? Ну, конечно. Це початок нульових, це більше була двіжуха R&B насправді, тому що тоді ролили Jay-Z і Kanye West. Просто Емінем став на їхньому фоні дуже популярним репером. Але ось цикл пройшов, потім були, типу, кінець нульових, десяті, це був бум, якраз 2007-й і далі, це був бум рок-музики. Це був бум, коли Muse піднімалися, коли там Radiohead були головною групою світу. В Британії Arctic Monkeys з'являлися, ось ця вся двіжуха, там було бум інді музики, The Cooks і так далі, Falls, які досі насправді тримаються на цьому хвилі. І десь ближче до середини десятих це спало і на спад, і прийшли нова школа репу. Тобто там був король Кендрік, і були нові репери всякі, нової школи, там Текаші 69, Ліл всякі, Асап Рокі, да, 600 лілів, типу Асап Рокі, вся ця двіжуха Асапів і так далі. І от зараз, мені здається, вона потроху от підходить до свого чи то апофозу, чи то спаду. Може далі блек метал? Жартуй. Не, ну, зараз це дуже популярна музика в хіп-хопі, що найдивовижніше. Вони ж змішали жанри, типу. Я тобі спитав. Але я думаю, що дабстеп. Я думаю, що до нас зараз є суперпопулярний артист Фреда Ген, електронщик, і він зараз підтягнув Скрілікса під себе. Того самого Скрілікса. І у Скрілікса зараз шалена популярність в тіктоці. Ніби, знаєш, 20 років пролітали, да? Дабстеп, драм-н-бас, ось така електроніка цілком може повернутися на заміну техно. А що у нас, до речі, з електронікою, з нашими діджиками? Ой, там все дуже дивно. У нас є величезний феномен ось цієї, типу, мемної електроніки. Ну, типу, орка тіла ляже в ґрунт. Кстати, шикарна тяга взагалі. Вона, звісно, дуже така, Поворознік з Вова, да, і так далі. Ось це все, що було там в березні. Залужний мутить дві. Залужний, так, да, ось ця ось мемна електроніка, яка трансформувалася з всякого там... З Борісом Джонсоном, господи. Да. Мюслі UA цей гурт, здається, називається. Да, якісь да. Всі дивні всі ремікси робить. Ти ж бачив цей відос, як Боріс Джонсон слухає? Такий щасливий, як дитя, коли «Добрий вечір». О! Це я! Власне, про баси Харді, да, які вистріли з цим «Доброго вечора» з України. Ага. Ось ця ось популярна електроніка, вона досі, мені здається, працює, вони досі фігачать якісь ремікси і так далі, але не думаю, що це надовго. Ну, так, власне. Це більше якась така мемна історія. Серйозна електроніка, всякі діджеї, техно і так далі, вони зараз десь позникали, я їх майже не бачу. Їм дуже важко, тому що вони не могли виступати, бо рейви під час війни. Рейви, да, зараз, да. Да, типу, я знаю, що у нас були підпільні рейви у Києві, але це більше якісь екзотичні розваги для людей, які зовсім шукають дивні емоції в своєму житті. М'яко кажучи, так.
тому їм важко. Вони майже всі повиїжджали, а ті, хто не повиїжджали, ті не знають, як заробляти, вони до того погано заробляли. Ну, коротше, це сложно. Тому, в Європу їхати не. Да. Тому андеграундна електроніка там все важко. А ось популярна, ну, мені здається, що це зараз не те, щоб тренд в Україні. Ой. Така, що прям якісний EDM, я його майже не бачу. Ну, важка музика — це, в принципі, те ж саме, що й рок. Віч в собі. Ну, Surf Extension, молодці ребята. Ну, ось, до речі, ось кажу, проблема з тим, що у нас майже весь поп-рок вимер, тому що він весь поїхав на війну. Ну, по суті, да. Ну, от хто ти маєш на увазі? Ну, да, по суті. Антитіла. Ну, Kozak System, вони збирають бабло. Друга Ріка збирає бабло, працює в харчішн більше зараз над УАСПом. І правильно, тому що це треба вирішити, поки є можливість. Бумбокс, ну, понятно. Бумбокс теж воює. Вакарчук свого роду теж воює. Ну, типу, ось вся ця двіжуха, типу, вона вся майже... Ну, Джадан зато зараз піднявся. Красавчик. І теж красавчик, молодець, типу. І це бог. Да, Вікторович всюди встигає і в кліпах зніматися, типу, і в фільмах зніматися, і книжки писати, і музику писати. Я не знаю, як це у нього вдається. Але у нас вже, типу, Сергій Вікторович — це вже мемлі рума, тому що ми не можемо кожного дня писати про те, що Жадан щось нове зробив. Ну, скільки можна? А він робить. Ну, дай Бог йому удачі. Я чесно вважаю, що Жадан — це одне з найкращих речей, які сталися з українською культурою, і особливо на сході країни. Я прям дуже вдячний цій людині. Я думаю, що ми ще не до кінця розуміємо, скажімо так, масштаб фігури. Ну, це так, моя особиста точка зору. Я можу помилятися, звичайно, але, ну, черговий раз хочу висловити своє велике зачудування цією людиною, він красавчик. Так, що, ми всі вже стилі з тобою розібрали, здається, чи ще ні? Мені, до речі, дуже цікава твоя думка з приводу там всяких різних людей. Ну, хоча ні, не будемо ми зараз розбиратися з тими командами, які там раніше були ватними, тепер стали не ватними, тепер вони там синьо-жовтими. Ми просто в моєму колективі... Цікава історія. Ну, я не буду, ладно, всі ці нутряки розказувати, коли там один колектив важкої музики, який ще в 14-му році розказував про те, що... Джинджер? Ну, власне. Там вокалістка мого теж колективу, вони там з ними перетнулися на європейських гастролях, і вона їх спитала: а що це ви з синьо-жовтим прапорцем бігаєте? Я не зрозумів, а в чому взагалі вопрос? Ви ж у нас там за ДНР там бігали, в чому діло? Вони такі: ні-ні-ні, ми за Україну, тепер ви що? В общем, могидненько це виглядає, звісно. Бо Мінкульт дозволу дає. Ну, а як ти без прапорця в Мінкульта дозвіл отримаєш? Як? Ну, теж. Ну, і про Мінкульт. Давай в кінці трошки вже дольємо, да, доб'ємо. я от не знаю, як це спитати. Тобто, зашквари Ткаченка на черговий раз проговорити нема ніякого смислу. Взагалі є якась, я не знаю, хоч щось, що можна назвати словом культурна політика зараз, осмислена від держави? Складне питання. М'яко кажучи. М'яко кажучи. Ну, ми зараз вже медіа про нову українську культуру, ми пишемо про кіно, літературу і музику, власне. Не тільки про музику, і тому ми доволі детально слідкуємо за ситуацією з Довженко-центром, яка, як мені здається, є доволі репрезентативною, в принципі, стосовно культурної політики держави, тому що складається враження, що якісь процеси відбуваються у відриві від загалом курсу держави. Тобто, з одного боку, у тебе є пан Зеленський, який постійно розповідає про культурне відродження, про те, що нам треба підтримувати все українське, ставити нормальних людей на посади, позбуватися всіх корупціонерів і так далі. Там заводяться якісь справи в НАБУ постійно. Ну, коротше, якась двіжуха постійно відбувається. Водночас у тебе в культурних галузях якийсь кошмар відбувається вже рік. Да? Ну, типу, мені здається, що у нас реально мітингів за цей час, ну, по-перше, вони заборонені під час воєнного стану, але, на щастя, влада на них дивиться крізь пальці, тому що вони, якщо відбуваються, то він відбувається більш-менш у нас адекватно. Тобто цих проплачених мітингів я не пам'ятаю за останній час. Да, і мітинг за Довженко-центр, який там квазі-мітинг, але все ж таки, це ледь єдина, як була б велика претензія культурної спільноти до влади, що, ну, ребята, ну, скільки можна? Так це ж продовжується. Ну, вона зараз на Гончарук перемогла, вони знов почали розганяти бруд через всякую там, телеграм-помийки і всяке таке решта. Мені настільки, ну, це настільки очевидна токсична історія для влади, тому що все одно стоїться з владою. І стоїть не з Ткаченком, не з Єрмаком, і стоїть з владою як такою. І вона дуже токсична. І для мене загадка, чому її не можна... А вона вирішується ось так. Гроші. Я не розумію, де гроші в кіно. Приміщення. Ну, приміщення хіба ж. Ну, типу, знову ж таки, стільки проблем для влади творити через одне приміщення. А чому ні? Це супертоксична історія. Ну, що? Типу... А бабло? Знову ж, я розумію, коли такі процеси відбуваються там в великій промисловості. Тому що там реально дуже багато грошей. А зараз грошей менше стало. Копічка типу, до копічки. Але це почалося ще до повномасштабного вторгнення. А ще, я думаю, це особиста позиція нашого великого продюсера Андрія Борисовича Єрмака. Він же у нас головний по кіно. Ось його роль тут дуже загадкова. Я намагався знайти сліди його присутності в скандалі навколо УКФ, в скандалі навколо Довженко-центру. І? Там всюди є люди, які так чи інакше з ним працювали. Власне.
або знімали фільми, або були в продюсерській групі. Власне. У нього 4 чи 5 фільмів на рахунку, зокрема «Правила бою», які він знімав, з Владом Нікітюком в головній ролі, і з Жені Галіч в ролях, до речі, теж. Але вони, актори там якраз ніде не фігурують. Ні, ну актори це таке. Да. А ось продюсерська група, так чи інакше, десь да. От, власне. Плюс для мене досі загадка, як можна тримати в наглядовій раді УКФ режисера сватів. Легко. Так, да, він режисер «Слуги народу». Не вимушено. Але ну, це абсолютно проросійська людина. Культурно. І ти хочеш сказати, що він би там опинився без дозволу Ткаченка і Єрмака? Я в це не вірю. От. І тому ось ці всі політики для мене дуже загадкові. Тому що так, Ткаченко теж озвучує дуже правильні речі, коли йому питають інтерв'ю. Він вміє говорити, у нього цікавий телеграм-канал, через який складається враження, що він робить дуже багато корисних речей. І, можливо, він їх справді робить. Але коли ми говоримо про якісь там червоні точки, які важливі для індустрії, а це ОКФ, це Держкіно, це Довженко-центр, це якісь там ще інституції, які реально дуже... Це евакуація предметів музеїв. Мистецтва, музеїв, да. Всюди просто, ну, це слово всюди профтики якісь. Ну, от, власне, ти відповів на моє питання. Я навіть не знаю, що тут сказати. Чому так, я не знаю. Тому що. Ну, я не вірю в те, що Мінкульт і там, зокрема, сам пан Ткаченко, це... шкідники, які спеціально намагаються шкодити. Я думаю, що це не так. Я думаю, що вони просто хочуть це тримати під контролем. Ну або так. І це головне завдання, а все решта це вже не суть важливо. Дякую тобі дуже за розмову. Це був пан Олексій Бондаренко, головний редактор головного музичного ресурсу України Lirum. Підписуйтесь на Lirum у всіх соціальних мережах і, звичайно, заходьте на сам сайт, якщо ви хочете бути в курсі, що відбувається в українській музиці і взагалі в музичній цій. Тому що, друзі, я розумію, що зараз дуже складно деякі речі сприймати, але повірте, варто це тримати в голові, тому що музика – це суперважливо. Це те, що формує мислення всіх, без виключення. А хорошої музичної журналістики у нас майже нема. Але є Олексій Бондаренко. Підписуйтесь і читайте. Дякую за увагу.